10 днів пройде, запалення бронхів та кашлю пропаде. Рецепт старовинний, випробуваний і діючий. Компоненти натуральні, які лікують і не шкодять. І є в вашому домі, фінансово доступні. Беремо одну головку чесноку середню, чистимо, 200 грам меду, при потребі мед довести до рідини, на парову баню до 40 градусів. 7 днів настоюємо і ліки у нас готові. Приймаємо 3 рази в день по 1 чайній ложечки за годину до їди або 2 години після їди. Курс лікування 10 днів. 20 днів робимо перерву, при потребі лікуємось далі. Лікування буде ефективне тільки при комплексному підході, здорове харчування. Це є баланс водички, 3 рази в день п'ємо водичку. 50 градусів до водички додаємо 1 столову ложку яблучного оцету, 1 чайну ложечку меду і 3 грама солі. Очищаємо кишечник, содою рекомендую 1 раз на неділю. Позбавляємося від паразитів полинню. Кого є потреба полині, звертайтесь по телефону 096 515 8407, надаєте поштову адресу і я вам відправлю букет полині. Фізкультура, яка приведе в рух ваші м'язи та суглоби. Тільки при такому підході ви будете мати бажане здоров'я та забудете дорогу до аптек та лікарень. Гарного дня і мирного неба!